Вітаю вас. Як зазвичай у цій порі, в ефірі програма «Громадське приймання». В народі кажуть, старість не радість. Однак, якщо людина має добре здоров'я, теплі стосунки в родині та достатньо грошей в гаманці, життя сприймається більш оптимістично. Отож, найближчі 40 хвилин ми говоримо про пенсійне забезпечення та всі моменти, що стосуються нарахування пенсії та проблеми, які можуть виникати при цьому. А гостями громадської приймальні є заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Рівненській області Тетяна Панащук та адвокат Микола Глотов. Вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Нагадаю, наша громадська приймальня працює у прямому ефірі, а це означає, що всі, хто зараз нас бачить, можуть телефонувати до студії за номером 230016, код рівно 362. Ми чекаємо на ваші запитання та коментарі з цієї теми. Пані Тетяно, відомо, що з 1 травня відбувся перерахунок пенсій, мінімальних пенсій. Розкажіть, будь ласка, кого це торкнулося і як відбувався сам процес? З 1 травня цього року збільшено прожитковий мінімум з 1074 гривні до 1130 гривень. Відповідно, від 1130 гривень перераховані мінімальні розміри пенсій для жінок, які вийшли на пенсію до 1 жовтня 2011 року при стажі роботи 20 років, для чоловіків, яким пенсії призначені до 1 жовтня 2011 при загальному стажі 25 років, і тим, хто вийшов після цієї дати жінкам при стажі 30 років і чоловікам 35 років. Відповідно, при такому стажі пенсія встановлена на рівні 1130 гривень. Від розміру прожиткового мінімуму 1130 гривень перераховані надбавки, підвищення. Це підвищення ветеранам війни, учасникам бойових дій, надбавка за пенсія за особливі заслуги перед Україною, надбавки на утриманців по пенсіях військовослужбовців. Не перераховувались пенсії взагалі з 1 травня цього року працюючим пенсіонерам. Тобто це підвищення працюючих пенсіонерів не стосувалося в розмірі мінімальної пенсії і доплати за понаднормовий стаж. Якщо працюючий пенсіонер, наприклад, має статус там підвищення, то відповідно як учаснику бойових дій перерахунок підвищення проведено. Також не перераховані підвищення дітям війни, вони залишилися так у вересні було 2015 року і на даний час 66 гривень 43 копійки в такому розмірі і залишено. Додаткова пенсія за шкоду заподіяну здоров'ю потерпілим від наслідків Чорнобильської катастрофи також не перераховувалися. Стосовно пенсій, які призначені при неповному стажі, також… Дивіться, тільки тим, кому перераховувалися зараз. Добре. Тобто? Ну, я вже назвала категорії осіб. Це тим категоріям, які мають повний страховий стаж. Відповідно, перерахунки пенсій відбулися. Не відбулися перерахунки пенсій працюючим пенсіонерам. От, і, відповідно, якщо при перерахунку розмір пенсії не змінився, то надалі я теж коментарі надам. Чи всім, кому планувалося, відбулися, зробили ці перерахунки? Ну, це відбувається автоматично? Чи як це? Так, чи перерахунок люди мали проведений довідки? Автоматизованим способом. Перерахунку підлягали 251 тисяча електронних особових рахунків, тобто 251 тисяча пенсіонерів мали перерахунок пенсій. Але із цього перерахунку реальне підвищення отримали 212 тисяч пенсіонерів. Тому що є отримувачі пенсій, які отримують пенсії при неповному стажі, відповідно до рішення уряду. Якщо людина не напрацювала повний стаж, наприклад, 15 років стажу відпрацювала жінка, відповідно, розмір пенсійної виплати її визначається пропорційно напрацьованому стажу. І відповідно до рішення уряду, така пенсійна виплата дотягується до розміру 949 гривень. Так було при вересневому перерахунку в 2015 році, і на даний час є такі пенсійні є такі пенсіонери, в яких розмір пенсії залишився на рівні 949 гривень. Але якщо повернутися трошки назад, то нагадаю, що раніше, незалежно від того, який страховий стаж мала людина, чи повний, чи неповний, тобто отримувала пенсію, пенсійні виплати при перерахунку мінімальної пенсії дотягувалися всі до рівня мінімальної пенсії за віком. Зараз такого немає. На сьогодні ця практика вже така відмінена, і відповідно ті
особи, які напрацювали повний страховий стаж. Жінки, чоловіки, вони мають пенсію за віком мінімальну на рівні мінімального прожиткового, на рівні прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. А ті, хто не мають повного стажу, відповідно, пропорційно розраховується пенсія, але відповідно до рішення уряду вона не може бути нижчою розмір пенсійної виплати 949 гривень. То наскільки суттєвим були оці підвищення для людей? Ну, скільки вони отримали? Конкретно це залежить конкретно від показників стажу і заробітної плати людини. Бо якщо, наприклад, є високий стаж і велика заробітна плата, пенсіонер не працює, то відповідно основний розмір пенсії перевищує мінімальний, і в даному випадку перерахунок проводився тільки до плати за понаднормовий стаж. Наприклад, необхідний стаж у жінки був 20 років, вона має 40, то за 20 років понаднормового стажу в неї був перерахунок від мінімального розміру від 1130. З 1 вересня було від 1074 за 20 років, на даний час з 1 травня від 1130 гривень. Для тих отримувачів пенсії, які мали доплату до прожиткового мінімуму, то відповідно вони всі отримали 56 гривень. Тобто якщо зміна відбулася на 56 гривень, 1074 була пенсія, мінімальна стала 1130, це підвищення 56 гривень, відповідно в тих пенсійних виплатах, де була доплата до прожиткового мінімуму і повний страховий стаж необхідний, то вони отримали підвищення 56 гривень. А що це от за така дата, 1 жовтня 2011 року? Тобто, якщо ти десь... Відбулася реформа пенсійного законодавства. Угу. З 1 жовтня було підвищено пенсійний вік жінкам і підвищено необхідний страховий стаж. До 1 жовтня необхідний стаж для жінок був 20 років, для чоловіків 25. З 1 жовтня 2011 року, відповідно до закону про заходи щодо реформування пенсійного законодавства в Україні, збільшено необхідний страховий стаж жінкам від 20 до 30 років, чоловікам від 25 до 35. Відповідно, при перерахунку мінімальних розмірів пенсій залежить підвищення від дати виходу на пенсію. Якщо жінка виходила на пенсію до 2011 року, то необхідний стаж був 20 років, відповідно, в неї повний стаж є, так? Ми вже не дивимося, щоб в неї було 30 років, в неї пенсія буде перераховуватися у повному розмірі непропорційно. Також, якщо жінка, яка вийшла на пенсію після 1 жовтня 2011 року, необхідний стаж вже 30 років і, відповідно, підлягає пенсія перерахунку, якщо є повний стаж необхідний для встановлення мінімальної пенсії за віком на рівні мінімального прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, 1130 гривень. Якщо цього трудового стажу було більше, значно більше, тоді є доплата за понаднормовий стаж і жінкам, і чоловікам. Я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Наш телефон 2300016. Ми чекаємо ваші запитання з приводу пенсійного забезпечення. Ми анонсували нашу програму і надійшло запитання від пані Тетяни Рівнянки. Трудовий стаж у неї 53 роки. На пенсію вийшла в 2000 році. Пенсія була нарахована 74 гривні 70 копійок. На сьогоднішній день пенсія становить 1470 гривень. Ті, хто зараз виходять на пенсію, такого трудового стажу не мають. Стаж 53 роки. Але різниця в пенсії десь в 50-100 гривень. Як таке може бути? Чи можна зараз по новій, по такій пенсії, перерахувати таку пенсію? Адже на 1470 гривень жити дуже важко. Скажіть, будь ласка, що можна... В даному випадку, якщо пані Тетяна не працює, і я хочу так повернутися на вересень 2015 року. У вересні 2015 року, коли було підвищення пенсії з 949 гривень до 1074 гривні, заробітні плати і пенсії індексувалися. Відповідно до порядку проведення індексації були такі пенсійні виплати в пенсіонерів, де індексація становила вже 179 гривень на вересень 2015 року. І в вересні, коли відбулося підвищення пенсій на 125 гривень мінімальних, то оця величина підвищення
125 гривень, не покрила величину індексації 179 гривень. І при перерахунку пенсії, перерахунок складових пенсійної виплати відбувся, основний розмір пенсії змінився, доплата за понаднормовий стаж, але це підвищення не покрило величину індексації 179 гривень. Відповідно, пенсія зафіксувалася на тому, пенсія залишилася на тому самому рівні, що і була на до 1 вересня, і в складі пенсійної виплати оця різниця індексації зафіксувалася. І відповідно, в 2016 році при травневому перерахунку є багато таких отримувачів пенсій, в складі пенсійної виплати, яких була зафіксована індексація, вона ще є на сьогодні. Відповідно, розмір складових пенсійної виплати відбувся, але загальний розмір пенсії залишився на тому самому рівні, тобто не змінився. Але стосовно пенсії взагалі таких, які перевищують мінімальні розміри, 1300-1400 гривень. 1470, тобто для тих отримувачів пенсії, да, які вийшли на пенсію раніше, в 2001, 2002, 2003, ну взагалі до 2008 року, для них всіх застосовувалася при виході на пенсії галузева заробітна плата, як і на даний час, яка передує року виходу на пенсію. Але якщо людина вийшла на пенсію і не працювала, відповідно, перерахунки пенсії проводилися тільки за рішеннями урядів. І от якщо осучаснення пенсійних таких виплат відбулося від галузевої заробітної плати 1197 гривень, і ви знаєте, чи нагадаю, мало бути рішення уряду щодо проведення знову осучаснення, але в зв'язку з тим, що в країні почалася антитерористична операція, ця постанова уряду не набула чинності, і ці отримувачі пенсії, які вийшли на пенсію раніше, до 2008 року, відповідно, вони не мають такого суттєвого підвищення пенсій, тому що їхня галузева заробітна плата на даний час не змінюється, тобто пенсійна виплата не осучаснюється. Вона, давайте, вона перевищує мінімальну пенсійну виплату. По цій жінці, вона буде, може претендувати на перерахунок пенсії? Чи це вже гранична? В даному випадку необхідно звернутися особисто до управління пенсійного фонду. Можна до нас в головне управління на Короленка 7. Можна зателефонувати, ми запросимо пенсійну справу, підготуємося, домовимося на дату, на який день буде зручно підійти, і індивідуально пояснимо по пенсійній справі, тому що треба подивитися стаж, заробітну плату, можливо, можна змінити варіант заробітної плати. 26-29-95 телефон, 26-29-95 телефон громадської приймальні головного управління. Пані Тетяна, ви сказали, якщо пенсіонерка не працююча, а в випадку, якщо вона працює? Працюючим пенсіонерам через кожні 2 роки роботи проводиться перерахунок пенсії. То в даному випадку, відповідно, кожен пенсіонер працюючий знає, що через кожні 2 роки роботи він має право подати заяву на перерахунок пенсії і, відповідно, від напрацьованого стажу, і, відповідно, якщо змінюється заробітна плата, ну, в сторону збільшення, відбувається перерахунок пенсійної виплати. А для непрацюючих... Розуміємо, що зростання. Зростання, іде, так? Так. А для непрацюючих пенсіонерів такі перерахунки відбуваються лише до рішень уряду. Наразі ми маємо тільки рішення уряду про підвищення мінімальних пенсійних виплат. Пані Тетяна, я зрозуміла, що кожен працюючий пенсіонер повинен персонально особисто звернутися з заявою. А інакше автоматично не відбуваються перерахунки? Ні, автоматично такі перерахунки не проводяться. Такого програмного забезпечення немає. І є категорія отримувачів пенсії, які собі визначають, бо може бути так, що через 2 роки роботи людина відпрацювала, наприклад, там загалом стаж буде напрацьований 30 років, там 10 місяців. От людина допрацює ще 2 місяці, буде 31 рік. Тобто людина собі визначається, чи їй подати заяву через 2 роки, чи через 2 роки 2 місяці, чи через 2 роки 6 місяців. Тобто це право людини, але так, такі перерахунки проводимо. Я зрозуміла, що я би хотів цю ситуацію трошечки з свого боку прокоментувати. Так. На мою думку, взагалі сама останні роки система пенсійного забезпечення є досить несправедливою. Тобто, коли ми бачимо, людина відпрацювала там мінімальний стаж, який раніше там для жінок був 20 років, для чоловіків 25, і людина, яка відпрацювала 50, і в них дійсно вдвічі, стаж буває вдвічі, буває наполовину, але різниця в пенсіях, вона досить часто там дійсно в сумі там 100 гривень, 50 гривень, 200 гривень.
то сама система, вона є несправедливою апріорі. Більше того, якщо взяти ситуацію, коли людина навіть має менший стаж, тобто немає мінімального того стажу, але з певних причин, якби раніше там отримує певну там соціальну виплату замість пенсії, є таке в нас передбачено в окремих випадках, і та виплата виходить в людини, не маючи такого ж стажу, але вона має знову ж таки на мінімальному рівні. Тобто в останні, я би сказав, може я помилюся, але в останні 10 років політика взагалі урядів всіх є така, що людей зрівняти. І практично більшість населення, вони отримують в певній такій вилці, тобто в певних межах, мінімальну пенсію, ну яка просто, це гроші для виживання, це не пенсія, яка може забезпечити нормальне життя людини. І до нас в приймальні комітету виборців, от люди звертаються якраз найбільше з такими випадками. Приходить бабуся і каже, от мене подруга, вона отримує пенсію таку ж саму, як я, там з 50 гривень там, чи 55 гривень різниці, але в неї стаж там 21 рік, а в мене там 50 років. Іде справедливість. Тобто це велика помилка уряду, тому що це не стимулює, по суті, людей працювати довше. Хоча, якби це стимулювало, тоді так, молодь, як то кажуть, не має роботи. Але насправді кожна людина вправі і керувати своєю долею, і може створити для себе роботу. А на сьогодні пенсійна система не стимулює людей до цього, до того, щоб працювати довше. Ми знаємо, що Конституція України гарантує обов'язкове пенсійне забезпечення лише у випадку, коли пенсія є єдиним джерелом доходів. Але зрозуміло, що за такі суми, такі цифри пенсії людина жити не може, і вона вимушена йти працювати. Чи складається у вас, пані Тетяно, таке враження, що от йдеться зрівнялівка серед пенсіонерів? Ну, наразі немає зрівнялівки, бо я вже пояснювала, що ті отримувачі пенсії, які наразі не напрацювали повний стаж, необхідний для визначення розміру пенсії на рівні прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, то з вересня місяця їхні пенсійні виплати вже не встановлюються на рівні мінімальної пенсії за віком. Тобто ті отримувачі пенсії, які мають неповний стаж, 15 років, 10 років стажу, їхня пенсійна виплата відповідно до рішення уряду становить 949 гривень на сьогодні. От вона не є 1130, тому що це з вересневого... Це різниця невелика. Це невелика різниця. Але, звичайно, на такі гроші пенсіонеру жити важко, тому що ціни зростають, ми це розуміємо. Але ми подавали пропозиції стосовно тих пенсіонерів, які відпрацювали досить великий стаж, 50 років, там 40 років стажу, щоб підняти величину оцінки понаднормового стажу. Цей понаднормовий напрацьований стаж, щоб оцінювався вище. Відповідно, людина мала би більшу доплату за понаднормовий стаж до пенсії, і загалом складові пенсійна виплата була би вища. Можливо, наскільки суттєвими є оці перерахунки? Коли от працюючий пенсіонер звертається до пенсійного фонду через 2 роки, як ви сказали, так, за перерахунком, наскільки суттєво? Це залежить... 2 гривні, 50 гривень, 100 гривень? Це залежить від стажу і від заробітної плати. Якщо от коли ми говоримо отримує... за конкретно, 53 роки стажу. Якщо людина отримує мінімальну заробітну плату, то вона може мати доплату і 30, і 40 гривень, розумієте? А якщо людина отримує вищу заробітну плату, то вона може мати доплату і 130, і 200 гривень, і 300. Тобто це залежить від величини ще отримуваної заробітної плати. Тому і всі рішення спрямовуються на те, щоб люди працювали офіційно, працевлаштовувалися, сплачували єдиний соціальний внесок, і щоб це відображалося на розміру їхньої пенсії. Якщо людина працює на мінімальну заробітну плату, а решту отримує в конверті, то відповідно вона й буде мати мінімальну пенсійну виплату. Дякую. Пане Миколо, ви сказали, що досить часто до вашої громадської приймальні, яка надає безоплатно консультування юридичне, приходять пенсіонери. Так. Що ви їм можете, як ви можете їм допомогти? Що потрібно? Ну, чи взагалі ви бачите якісь виходи в цю ситуацію? Я, власне, хотів би виділити групи питань, з якими, тобто категорії питань, з якими звертаються. Перше, це взагалі от саме несправедливість самої виплати, самого розміру. Це питання, яке, от, по суті, з 6-го року я працюю, воно постійно, щороку до нас мінімум там, до 50 людей звернуться за рік, які
висловлюють саме своє обурення тим, що в них є стаж досить високий в порівняно з іншими, але коли відбуваються там певні перерахунки, не завжди в них збільшується розмір пенсії, часто їх розмір пенсії є от більш-менш таким самим, як і людей, яких набагато менше стажу. Друга група питань... Ні, це ми зрозуміли. Що ви їм можете порадити в цьому випадку? Ви знаєте, які є механізми? Важелі змінити це все? Як на мене, основний важель – це Верховна Рада. Я вважаю, що іншого способу щось змінити немає. Судитися тому, що, з Верховної Ради? Ні, я не говорю судитися, але якщо взяти навіть місто Рівне, є від міста Рівного народний депутат, є від області їх декілька. І якщо взяти навіть ті, які йшли не по одномандатних округах, а по списках партій, то досить є невелика, така достатня кількість депутатів, які б могли би цим питанням зайнятися. І я думаю, щоб інші депутати з інших областей цим зайнялись. І все ж таки саме на рівні закону. По-перше, спростили взагалі ці всі речі, пов'язані з пенсіями. Не треба людей, вибачте на слові, заганяти. Тому що наплодили законів стільки, що розібратися дуже складно, маніпулювати з ними дуже легко, особливо щороку, коли приймається закон про державний бюджет. Тобто, а приймається він ким? Знову ж таки, приймається народними депутатами. Та неважливо, що напише Кабмін. Народні депутати можуть або ухвалити те, що їм підсунуть на підпис, або ж можуть не проголосувати. І тому лише в силах Верховної Ради змінити цю взагалі систему, яка є на сьогодні пенсійного забезпечення, і зробити, щоб було все дуже просто. Є, наприклад, та ж сама мінімальна, от мінімальний розмір пенсії. Добре, оце мінімальний, це хай для тих, хто там, грубо кажучи, не має того стажу. Але вибачте, якщо людина має 20 повних років стажу чи 25, дайте їй ще в плюс такий самий мінімальний, і тоді буде стимул в інших людей іти, і відповідно навіть молодих зараз людей іти і працювати, бо вони розумітимуть, якщо вони будуть платити внески, то в них пенсія буде не 1000 там гривень, там, чи 1100, а в них буде 2500 гривень, якщо вони будуть єдиний соціальний внесок, наприклад, сплачувати до пенсійного фонду. А так стимулу немає, тому що вони розуміють, а якось там пару років собі наробимо стажу, і в нас буде, ну, на 200 гривень буде менше пенсія. Де стимул? Стимулу немає. Тому це в силах депутатів. Якщо говорити про такі більш приземлені речі на місцях, якщо є конкретна якась ситуація, треба кожну конкретну справу вивчати. І якщо дійсно є якісь недоліки закону або колізії, коли один закон говорить одне, а який-небудь там лист роз'яснення говорить зовсім протилежне, як його застосовувати, то тоді спосіб вирішення – це судовий. Тобто людина звертається до пенсійного фонду, там, отримує певну відповідь, наприклад, відмову в тому, що вона просить. І тоді ту відмову оскаржувати в адміністративний суд. Тобто не дзвінки і не просто візити, а все ж таки письмова переписка, листи. Тільки письмова переписка. Пані Тетяно, ми торкнулися перерахунків, які почалися з 1 травня цього року, але з початку року ще були перерахунки. Які пенсіонери отримали такі перерахунки пенсії? По закону про державний бюджет перерахунок був з травня місяця. З травня? Да. З початку року і, нічого не... І наступний перерахунок буде у грудні 2000, цього року. В грудні. Кого він буде торкатися? Це також буде зміна мінімальних розмірів пенсії. Ми зараз говоримо за мінімальний розмір пенсії. Чи багато у нас пенсіонерів, які мають під великі пенсії, великих розмірів? Нас... Скільки таких є? Про які розміри йдеться? На обліку у нас в пенсійному фонді в області 293 тисячі отримувачів пенсій трудових. 293 тисячі, так. Ну і більше 10,7 тисяч пенсіонерів силових структур. Якщо брати по трудових пенсіях, то мінімальні пенсії отримують майже 33 тисячі отримувачів пенсії. Це 13% від загальної чисельності. Ну, такі середні розміри пенсії. Взагалі, якщо говорити про максимальні розміри, максимальна пенсійна виплата 10 740 гривень, то в області таких отримувачів зовсім мало. Їх чоловік 145, десь навіть немає 150 осіб. От, і якщо ми такі пенсії призначаємо, то це стосується, зокрема, працівників атомної станції, тому що в них дуже високі заробітки, і вони можуть отримати максимальну пенсію, трудову пенсію. Тобто, ну, наша область не показова для високих пенсій. Добре, тоді окреме питання – це пенсії, які стосуються для ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Яка ситуація нині?
з цією категорією осіб? Всі ми знаємо, що в цьому році були 30-ті роковини Чорнобильської катастрофи, і, звичайно, вони очікували від уряду, звичайно, підвищення пенсійних виплат, тобто рішення окремого, але це не відбулося. Але хочу зауважити, що при кожному збільшенні мінімальної пенсійної виплати відбуваються і перерахунки пенсійних виплат мінімальних ліквідаторам наслідків аварії на ЧАЕС, як і інвалідам війни, тому що їхні мінімальні пенсійні виплати встановлені на рівні, як для інвалідів Великої Вітчизняної війни. Перша, друга, третя група. Аналогічно і ліквідатори, ті, що брали участь в роботах по ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, і в зв'язку з цим отримали інвалідність. То розміри пенсії в них в цьому році також в травні збільшилися. Для першої групи інвалідності на 159 гривень 60 копійок. Мінімальна пенсійна виплата для першої групи становить 3220 гривень 50 копійок. Для другої групи інвалідності збільшення відбулося на 142 гривні 80 копійок. Мінімальна пенсійна виплата 2881 гривня 50 копійок. І по третій групі інвалідності збільшення відбулося на 126 гривень. Мінімальна пенсійна виплата 2542 гривні 50 копійок. Тобто при кожному. Пані Тетяна, мені підказує, що у нас є дзвінок, і ми мусимо взяти цього глядача. Ми слухаємо вас в ефірі. Задавайте запитання. Добрий день. Добрий день. Тут така справа. Я пенсіонер 2007 року. Ну, мені цікаво, ви там розказуєте от сказки якісь там про підвищення. Да. А мене цікавить, у мене коефіцієнти. Чого ви не згадуєте коефіцієнти? Що він нічого не значить чи що? У мене коефіцієнт 2,14. А у мене пенсія така ж, як у людини, яка коефіцієнт одиниця. Коефіцієнт мені... заробітної плати, відповідно, це... Дякую. Ні, у мене коефіцієнт 2,14, а у когось там одиниця. Однаково ми отримуємо пенсію. От мене цікавить, що коефіцієнт нічого не значить? Представтесь, будь ласка, як вас звати? Анатолій. Пане Анатолію, дякую вам. Ви зрозуміли, про що запитання? Я зрозуміла. Коефіцієнт 2,14? Це коефіцієнт заробітної плати, яку отримували, з якої нарахована пенсія. Але, на жаль, на сьогодні не відбувається осучаснення пенсійних виплат. Якби була постанова уряду про осучаснення пенсійних виплат, то це стосується коефіцієнтів заробітної плати, бо від цього тоді відбувається осучаснення розміру заробітної плати, з якої призначалась чи перераховувалася пенсія. Ну, наразі такого рішення уряду немає. І ці коефіцієнти не беруться до уваги. І ці коефіцієнти при збільшенні мінімальних пенсій до уваги не беруться. Ну, взагалі від коефіцієнта заробітної плати залежить заробітна плата, з якої нарахована пенсія, і залежить розмір пенсії. Якщо коефіцієнт вищий, відповідно, розмір пенсії перевищує мінімальний. Тобто розмір пенсії від стажу від заробітної плати не буде мінімальним, там 1130, а буде, наприклад, там 1150, 1200 гривень, тобто може перевищувати, може бути 2000 гривень. Тобто це треба конкретно пояснювати за документами пенсійної справи. Але щодо коефіцієнтів заробітної плати, то вони при підвищенні мінімальних розмірів пенсії, якщо пенсія є, якщо розмір отримуваної пенсії є вищим, ніж мінімальна пенсія, то наразі відбувається тільки підвищення, перерахунок пенсії за понаднормовий стаж, якщо людина має стаж більший, ніж 25 років чи 35 років чоловіків. Залежить. В даному випадку 25 років. Хотілося б вашу думку почути. Якщо не береться до уваги цей коефіцієнт, він міг би братися, якби було осучаснення. Дуже багато оцих видумок, формул, а все дуже мало би бути просто. Є розмір зарплати, яку людина отримувала, є, звичайно, якісь показники інфляції, які мають враховуватися, причому не так, як зараз статистика просто бреше нагло, тому що, вибачте, коли долар був і ціни, а ми дуже багато завозимо з інших країн, ціни різняться, то це не враховується. А насправді мають враховуватися три показники. Скільки людина попрацювала, скільки вона заробляла, і інфляція весь цей період. Все. А от зараз оцих навидумали коефіцієнтів і цього всього. Це, по-перше, путає людей. По-друге, це просто брехня, обман народу, які людей придумали... Людей старшого віку, які людей, які працювали свої кращі пенсію. Роки. Так, це просто обман. По-іншому це не назвати. Мені підказують, що є дзвінок від глядача. Ми слухаємо вас в ефірі. Задавайте запитання. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий вечір. Мене звати Зинаїда Анатоліївна.
Скажіть, будь ласка, я хотіла запитати. Я, коли я була непрацюючий пенсіонер, в мене була до пенсії індексація. Коли я влаштувалася працювати, з мене цю індексацію зняли. Але зараз ось, коли були надбавки до пенсії, то мені дали 50 гривень тільки. Скажіть, ну це ж індексація, чому її зняли? І чи можуть мені її знов додати? Дякуємо. Напевно, чому зняли тут? Відповідно до порядку проведення індексації, пенсіонерам непрацюючим пенсія індексується, якщо розмір пенсії у розмірі пенсійної виплати нема доплати до прожиткового мінімуму. От, якщо пенсіонер працевлаштовується на роботу, то відповідно в першу чергу індексується заробітна плата. Пенсія може індексуватися, якщо заробітна плата платиться менше мінімальної. То в даному випадку все зроблено згідно чинного законодавства. В період, коли не працювали, мали індексацію пенсії. Далі, якщо працевлаштувалися на роботу, відповідно індексація пенсії не платиться. При звільненні з роботи подаєте документи, копію трудової книжки, заяву про звільнення, прошу врахувати мене непрацюючим пенсіонером, і надалі буде розглядатися базовий місяць для індексації пенсії. Ну, тут в даному випадку треба пояснити індивідуально, то необхідно звернутися по телефону 26 29 95, і по індивідуальних показниках можна буде надати пояснення щодо подальшої індексації пенсії. Якщо можна, я тут теж хотів би пару слів сказати. На мою думку, і як порада людям, що, шановні громадяни, якщо ви звертаєтесь в пенсійний фонд, телефон – це добрий спосіб, але я розумію, що коли ви спілкуєтеся, ви як людина, яка не є юристом, з іншого боку, з вами може фахівець, який буде говорити професійними термінами, і ви там не зрозумієте, не запам'ятаєте. Тому моя порада – звертайтеся в пенсійний фонд, намагайтеся все ж таки в письмовій формі, у формі заяви, прошу пояснити мені причину, там, чого те не відбулося, чи як відбувається нарахування пенсії, на підставі якого закону, з яких виплат складається. Тоді людина отримує письмове роз'яснення, і вона може навіть прийти до юриста, в тому числі до нас, громадську приймальню, щоб знати, як далі перевірить, є якісь речі, які не зовсім там правильно вказані, тобто, чи немає, чи там все вірно і тому подібне. І ще одне хотів, був приклад по чорнобильцям. Буквально нещодавно зверталась до нас людина з таким питанням. Досить, як на мене, цікаве питання. Значить, суть його в наступному. Людина проживала на... Тоді це була, по-моєму, третя зона, якщо не помиляюсь, Кузнєцовськ. Людина там мешкала, їй була певна надбавка до пенсії. Потім вийшло так, що людина звідти переїхала проживати в Рівне. Але, якщо я не помилюся, з 1 січня 15-го третю зону Кузнєцовську скасували. Четверту, перепрошую, так. І вийшло, що в людини ту надбавку, яка їй була раніше за проживання там, забрали. І тут дуже серйозне питання до пенсійного фонду, от, наприклад, в цій ситуації. Чому? Тому що я, наприклад, особисто в законі ніде не знайшов повноваження, а органи влади мають діяти лише так, як прямо написано в законі, забирати ту надбавку. Тим більше, коли ще й зона була скасована. Пане Миколо, я розумію, що дані зараз людини, треба... прізвище, ім'я, по батькові, ми перевіримо і дамо інформацію конкретно власне, я і порадив по зверненню. Наші гості мені підказують, що є знову дзвінок від глядача. Ми слухаємо вас в ефірі, задавайте своє запитання. Це Михайло з Костополя, ліквідатор аварії Чорнобильської, який був на 15 день аварії, так? Дивіться, що мене цікавить. От ви кажете, там на першу категорію добавили, на другу, на третю 126, кого таке ніхто не получав, не получає в Костополі. А я, ліквідатор, сугубо, яку має другу категорію. І таку надбавку нам дали, що я такої пенсії ще не бачу, що було. І це що виходить? Якщо бать, як ви кажете, так гарненько, ви юрист і ви чоловік, жіночка, то це що нам треба? Купити групи інвалідності, все, щоб бать якісь пільги. Ну так виходить? Ми дякуємо вам зараз за запитання. Ми насправді не договорили про чорнобильців. Ви сказали тільки, що є доплати. Можна так? Я поясню? Будь ласка. По запитанню. Будь ласка. Дозвонювач, ліквідатор категорії номер 2,
ліквідатори категорії 2 мають право на зниження пенсійного віку. Якщо чоловіки, згідно законодавства, виходять на пенсію по досягненні віку 60 років, то, відповідно, ліквідатори категорії 2, в залежності від періоду участі, мають право на зниження пенсійного віку на 10, 8, 5 років. Тобто, при цьому вони надають документи. От, в даному випадку також пан Михайло вийшов на пенсію, реалізував своє право як ліквідатор категорії 2 більш раніше. Тобто, це пільга пенсійного забезпечення. Алгоритм призначення і перерахунку пенсій таких ліквідаторам категорії номер 2 аналогічний як трудових пенсій. Тобто, насамперед пільга дає право реалізувати право на пенсію більш раніше, ніж по досягненню загального віку, загальновстановленого пенсійного віку. Сам алгоритм призначення перерахунку пенсій аналогічний, як для всіх трудових пенсій. Тобто пенсія тут нараховується від стажу, від заробітної плати, від заробітної плати в зоні відчуження. Знаємо цю ситуацію, відповідно, але обіцяної пенсії, яка на рівні держави обіцялася чорнобильцям, немає на сьогоднішній день для чорнобильців. Перерахунки для них проводяться. Перерахунки на 126 гривень чи 129, вони суттєво не впливають. Це мова була, це не перерахунки. Мова була за схему 6, 8, 10 для чорнобильців. Адже не так. Пане Миколо, ви неодноразово консультували чорнобильців. Розкажіть, будь ласка, які далі механізми, що ви їм пропонуєте? Є ж постанова 1210. Від 23 листопада 2011 року, якою встановлені мінімальні пенсійні виплати ліквідаторам першої категорії, і відповідно ми не можемо використовувати 6, 8, 10. Зрозуміло. Бо є постанова 1210 Кабінету міністрів України. Держава сама себе вибачте. У нас буквально одна хвилина, пане Миколо, я що ви можете сказати? Власне, я можу сказати так, що в нас, в наші політики, перед кожними виборами дуже багато обіцяють, а коли вже приходять і сідають владні крісла, вони не виконують своїх обіцянок. По суті, оце нагромадження різних безлічі пільг, воно призводить до того, що люди викликають в їх обурення або нерозуміння, коли така є плутанина. З іншого боку, людина часто може не отримати те, що прямо передбачено для неї в законі, бо депутати говорять спочатку на люди одне, а в парламенті голосують зовсім інше. Взяли, проголосували в бюджеті, наприклад, на якусь пільгу, не дали коштів. Це зрозуміло. Що ви пропонуєте? Як на мене, саме ідеальний взагалі варіант вирішення цього всього питання, це має бути для всіх абсолютно простий єдиний підхід до до того, як нараховується пенсія. І цього буде абсолютно достатньо, і всім буде зрозуміло. Бо коли цих підходів є до різних осіб, різні пільги дуже багато, це тільки змушує, створює обурення, а в результаті часто ці пільги залишаються формально на папері, а фактично люди їх не отримують. Дуже дякую вам за цю розмову. На жаль, наш час ефіру завершився. Телефон головного управління для довідок 26-29-95. Лише скажу, що звертайтеся до юристів, оформляйте судові позови, і тоді хоч якась буде гарантія, що ви повернете свої кошти. Лише нагадаю наостанок, що в нас були заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області Тетяна Панащук та адвокат Микола Глотов. Працювала у студії Оксана Пицька. Побачимось. Добре.